Санітарний стан та благоустрій міський голова Руслан Марцінків провів традиційну чорну п'ятницю. Цього разу разом з комунальниками навідався у мікрорайон БАМ, обстежив вулиці Мазепи та Довженка, а також проінспектував зелені зони та прибудинкові території. Роботою в цілому задоволений, з кожною перевіркою зауважень до комунальників стає все менше. А територія міста, каже мер, змінюється просто на очах. Ми сьогодні інспектували район БАМ. В принципі, тут багато роботи робиться. І в поліклініці, і скверик, і дорога на Сухомлинського, і майданчик з штучним полем тут буде, я думаю, до Дня Незалежності ми його відкриємо. Багато ще має бути міжбудинкових зроблено, ну, робота триває. Цей мікрорайон змінюється, як зрештою змінюється місто Івано-Франківськ. Послідовно, крок за кроком, йдемо вперед. Щодо прибирання районів, то, за словами мера, воно здійснюється добре. Тут косять траву та вчасно вивозять сміття. Помітили зміни і мешканці міста. Кажуть, територія у мікрорайоні БАМ тепер помітно чистіша. Тому таким благоустроєм лише задоволені. Тут чисто зараз, тому що гарно зробили доріжки, все, і я бачу, що дуже набагато краще. Дуже приємно, що чисто всюди. Дуже мені подобається наш мікрорайон. Крім перевірок, Марцінків поспілкувався із жінками, котрі продають на торгових прилавках. Такі зручності місто облаштувало на вулиці Мазепи, аби люди мали конкретне місце для продажу домашньої продукції. А щоб стихійної торгівлі стало менше, їх планують облаштувати у всіх районах міста. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.